Лицарі повернулися на Закарпатті. На території замку Сент-Міклош у селі Чинадієве проходить міжнародний фестиваль середньовічної культури та історичної реконструкції «Срібний Татош». Лицарі з усіх куточків України та зі Словаччини вражають видовищними боями на мечах і алебардах. У замку лунає автентична музика. Гості беруть участь у середньовічних забавах і танцях, вчаться стріляти з лука та арбалета, кидають списа. Учасники свята дотримуються етикету, шляхетності та навіть середньовічної манери говорити. Зразу після заклику до бою біля Чинадіївського замку брязки зброї, облицарські обладунки. І хоч мечі й сокири затуплені, нападають та обороняються воїни, як у справжньому бою. Абсолютно. Повну силу. В цьому бою об мій шолом зламалася алебарда і зламалася сокира. От. А голова не постраждала? Голова не постраждала. Минулого року, наприклад, в моєму шоломі було 4 дюрки пробито. Микола Макогін в образі воїна Київської Русі 13 століття. У боях із сокирою вправляється уже 5 років. На ньому обладунки вагою 35 кілограмів. Але вони не сковують рухів, запевняє сучасний лицар. Він володіє кількома мовами, знає середньовічний етикет, пісні і танці. У звичному житті хлопець – оператор електронно-обчислювальних машин. Це перевірка не тільки свого фізичного стану, це перевірка свого духу. Те, що ти відчуваєш, те, як ти можеш, що ти можеш. Це в першу чергу ти доводиш собі, що ти не є якийсь офісний грубак, а те, що ти людина, що ти живе. Це відчуття неймовірне, це емоції зашкалюють. Після показових лицарських боїв середньовічні танці під старовинну музику. Відновлювати танці важко. Про кожен рух сучасні лицарі дізнаються з середньовічних творів. За останні роки відродили десятки народних і придворних танців 12-17 століття. Ті танці, які танцювали наші прапрабабусі і прапрадусі, вони несуть в собі дуже велику, хорошу, позитивну енергетику і заряджають людей хорошим настроєм, а також показують, чим жили раніше люди. Ці танці несуть тільки добро, світло, естетику. До середньовічних забав залюбки долучаються сотні гостей. Вчаться танцювати, метати списи, стріляють з лука і арбалета і приміряють кольчуги з шоломами. Я метав спис, це було приємно, цікаво. Треба було трошки так прилучитися до цього, але після цього це все нормально. Потрапляєш в середньовіччя, коли береш в руки оце таке велике знаряддя, то думаєш, як ці люди цим колись користувалися і влучали у суперників, ворогів. Замок 15 століття Сент-Міклош ожив. Його господар-орендар, художник Йосип Бартош, у вбранні колишнього володаря палацу – угорського графа Ференца II Ракоці. Тішиться, що відроджує культуру середньовіччя, звичаї і традиції далеких часів. В цих палацах саме відбувалася концентрація цієї високої культури, концентрація мистецтва, бойового мистецтва, спортивного мистецтва. І саме на це ми би хотіли звернути увагу сучасної молоді, що якщо цим піклуватися, якщо про це думати, то ми можемо жити краще. Свято відтворили майже 200 реконструкторів з України та Словаччини. Вони легко перевтілюються в образи панів і простолюдинів. У всіх автентичний одяг. Сукні лише з натуральних тканин, вовни, льону та шовку. Взуття зі шкіри, прикраси дорогоцінні. Воїни та їхні дами запевняють, у лицарство не граються, а прагнуть відродити історію. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, АСТВ.